хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу. Пане Олеже, а щодо передачі нам F-16 або ж A-10, ми і про те, і про те тішилися. Ми знаємо про виділені ці гроші американським урядом на те, на тренування наших пілотів. Начебто, знову ж таки, цю програму було запущено, але на тому все так і заглухло. Чи маєте ви розуміння, чому воно так пішло? Що стосується західних зразків авіації, то я думаю, що ми якраз наближаємося до того терміну, коли можна буде сказати, що пілоти вже готові. Я думаю, це може статися десь навесні на наступного року. Ну, десь від 6 до місяців до року для того, щоб більш-менш підготувати пілота. Рік – це, ну, я рахую так, більш-менш. Якщо пілот досвідчений, має досвід польотів, і це не курсант вчорашній, а офіцер з нальотом, з достатнім нальотом годин. Так що, згадуючи перше інтерв'ю з нашими пілотами в Сполучених Штатах, американським засобам інформації, то я думаю, що так, десь весна, це може бути, що у нас з'являться літаки західного зразку. Типу А-10 чи F-16, може F-15, може F-18. Ну, але бачите, до тієї весни нам дожити ще треба, в тому плані, що, ну, я зараз про цивільних, зокрема, кажу. Про військових я також вас попитаю трохи згодом про ситуацію на лінії фронту, але все ж таки, щоб вже закрити тему от можливих цих от ракетних наступних масованих атак по території України, розвідка каже, 3-5 хвиль може бути, але ж також є припущення про те, що Росія таки дотисла офіційний Тегеран, щоб ті поділилися своїми ракетами балістичними, йдеться про Фатех-110, йдеться про Зульфікар. По тому, начебто, ця угода була зірвана, але начебто, знову ж таки, Путін по тому знайшов пряник, яким готовий поділитися з Тегераном. Йдеться про Су-35, які Єгипту робили, але тепер начебто Ірану передадуть. І по тому знову нас заспокоїли, що начебто зульфікарів на 700 кілометрів не буде, а буде лише Фатех-110, але на 300 кілометрів, ну, тобто, також начебто ж небезпечна зброя. Поділіться вашими припущеннями, чи буде ця угода, чи отримає, зрештою, Росія ці іранські ракети, наскільки вони є небезпечними? Наскільки я розумію, Сполучені Штати роблять все, що для того, щоб це не сталося. І в цьому їм допомагає Ізраїль. Справа в тому, що буквально сьогодні було, чи вчора було опубліковано, Інститут вивчення війни опублікував інформацію, що є резолюція ООН, до речі, за яку голосувала в Радбезі, точніше, резолюція Радбезу ООН, за яку голосувала Російська Федерація від 2015 року, якщо я не помиляюсь, 2230 резолюція. Резолюція, яка каже про те, що Іран не може не приймати, не передавати дрони і ракети з дальністю пуску більше 300 кілометрів і більше. Так що дрони вже Іран, і якщо Іран порушує або якась країна порушує цю резолюцію, на неї повинні бути покладені жорсткі санкції. Іран вже порушив резолюцію тим, що надав дрони, які летять більше ніж на 300 кілометрів. І зараз в Ірані, по даним, по-моєму, ізраїльського видання, зараз в Ірані розмірковують, як зменшити дальність цієї ракети, щоб вона була менше 300 кілометрів. Так що у нас є кому нам допомогти. Я думаю, що Сполучені Штати будуть тиснути на Іран для того, щоб він не передав на Росії ці ракети. Тобто, певною мірою, росіяни самі собі свиню підклали, коли в 15-му році... Так, Радбезі... коли в 15-му році проголосували за цю резолюцію, вони не, мабуть, не розраховували, що їм потрібно буде у Ірана випрошувати ракети малої оперативно-тактичних ракетних комплексів. Пане Олеже, але якщо все-таки ці балістичні ракети надійдуть, ви казали, що в нас на тепер 3 протиракетних комплекси, NASAMS і IRIS-T, чи вони здатні збивати ті от іранські ракети, якщо йде мова про балістичні? Ну, дивіться, балістичні ракети, так, вони здатні їх збивати. Єдина проблема в тому, що з балістичними ракетами дуже важко боротися, тому що на останній ділянці території вони мають найбільшу швидкість. І іноді швидкість може досягати там 5-6, ну фактично гіперзвукової швидкості, більше 6 махів швидкостей звуку. От в цьому є проблема. Це саме про це говорив речник повітряних сил пан Ігнат в плані того, що
З балістичними ракетами ліпше боротися, коли вони стартують на стартових позиціях. От, а на вже коли вони в повітрі, там проблематично.